пішов на радіо, бо я начитував, коли студентом працював, я начитував аудіоролики, ну, під заробіток такий був. І думав, поки цей, так ще раз спробую. Я прийшов, студія «Люксен», на проспекті Свободи вони тоді були, і я прийшов до них, і там Микола Дзюдзя, такий легендарний звукорежисер, він ще досі працює, і кажу, давайте будемо ролики начитувати. Він каже, ну добре, прослухали, підійде. Він, слухай, а креативом ти займаєшся? Так просто взяв і запитав? Так, ну ага. Такі були часи тоді. Я кажу, а що це таке? А він каже, займаюся, а що це таке? Ні, я не все сказав займаюся, спочатку запитав, а що це таке? Ну він каже, ну от якби тут треба писати сценарії для аудіореклами. А я в той час там собі якусь п'єсу писав, ну я вже собі сам став якимсь письменником. Так, собі таком на своєму локальному рівні кухні там. Я був письменником видатним в тій кухні. Ну і видавалися ж відповідно на тій самій кухні. Так, мав принтер зразу. Та. І це. Я собі подумав, ну я написав цілу п'єсу, а це ж теж п'єса, але маленька. Ну, і кажу, ну, то давайте спробуємо. І я написав оті сценарії, і ми почали співпрацювати. Тобто десь була така довіра. І, власне, от той пройшов перший період, і було видно, що це успішно.